жесть. Уявіть собі вітер із швидкістю 25 метрів на секунду. Блискавки, дощ. Дощ лив таким чином, що в принципі він був паралельним землі. Ось такі палатки літали. Гра слів, Safe Connection, правильно? Ось ці палаці, де знаходиться саме штаб фонду Олени Пінчук «Антисніт», сховало стільки людей, які просто не мали де тікати, тому що решта палаток розвилася, розвалились. О, до речі, зараз будемо їх складати. Стільки людей, які були вдячні тому, що знайшли тут притулок, це просто неймовірно. Подивіться, як вона витримала, я не знаю. Ось такі дошки просто ламалися від вітру. Але свою справу ми таки зробили. Врятували людей. Знаєте чому? Дме вітер, причому дме конкретно. Отже, сьогодні будуть фінали скайтингу в різних версіях, і люди вже накачують свої апарати, а я поки що тренуюсь з маленьким змієм. Є фотограф Safe Connection, який щодня фотографує найкрасивіших людей, найкрасивіші пари і викладає їх на сайті safeconnection.org. Пока Саша Педан ведет финалы по BMX, у нас здесь проходит финальный контест по болдерингу. Ну і головне, вдало приземлитися. Слава Богу, що є сіно. Ну, якщо щось не вийде, то вони все ж таки виживуть. Але це небезпечно і дуже видовищно. Дивіться.